Слава Україні, шановне панство! Я дуже рада, що ми знову з вами. Неймовірно вдячні вам за ваші пожертви, системні, послідовні, щоденні. Завдяки вам ми можемо працювати уже впродовж 5 років і не маємо жодного наміру спиняти нашу роботу. Окрім того, попрошу вас писати свої пропозиції у коментарях, про які постаті ви хочете почути. Це не означає, що точно буде так, тому що постать має зайти у моє серце. Але те, що, можливо, ми спільно з вами почнемо думати над ще якимись знаками долі через ідеї, які сповідують ці люди, і таким способом відкриватимемо для себе силу українців за надскладних обставин і в будь-який історичний період. Сьогодні наша героїня Христя Алчевська. От, шановне панство, якщо би я не назвала цю пані по батькові, то аудиторія, яка нас слухає, відразу би запитала, а яка це Христя Алчевська? Олексіївна чи Данилівна? Про що це свідчить? Це свідчить про те, що оця заведенція в нашому суспільстві забрати ідентифікацію по батькові призведе до катастрофічних речей у соціальній сфері, коли ми перестанемо розуміти, хто є хто. Тобто ми не ідентифікуємо себе по батькові не випадково, а один із аргументів себе ідентифікувати по батькові – розрізняти в суспільстві. І ще одне, цю формулу по батькові украли у нас московити, а не ми у них. Запам'ятайте це, будь ласка. Це каже вам людина, яка досліджує антропонімікон наш український історично, а не подобається комусь по батькові чи не подобається. Даруйте за цей ліричний вступ, але наша сьогоднішня героїня, власне, не Христина Данилівна, а Христина Олексіївна. Ця Христина Олексіївна, яка була донькою видатного нашого підприємця і видатного нашого педагога Христі Данилівни Алчевської. Подивіться на цю красуню, а тепер не менш красива її філософська думка, яку кожен з вас точно може застосувати щодо себе самого. Тому що найголовніше у нашому житті – віднайти себе, втілити себе, зреалізувати себе. І ось що каже про це пані Христина, Христина-донька. «Я атом з ницим значенням у великому всесвітньому порядкові речей. Чи не почуваємо ми себе часом такими, просто розрізненими атомами? Атоми в ньому повинні цінитися і давати свою історію лише тоді, коли їх наявність у Всесвіті довела, що їх слід лишився в віках і, мов слід комети, промайнув у них не тьмяно й холодно, а променисто. А чому променисто? Тому що з користю для людей. Отак, як я сподіваюся, з користю для нас з вами, ми спільно заходимо у долі тих видатних постатей, які є насправді нашими долями, нашими дорогами, дорогами наших дітей. Ось такі міркування у Христини Алчевської молодшої, як ще часом її називають. Згадаємо кількома словами про її родину. Хоч, звісно, ви можете подивитися «Ген українців» окремо про родину Алчевських, де йдеться більше про Олексія Алчевського і її маму Христину Данилівну. Але, аби нагадати вам це, то буквально кілька слів про те, що казала сама про себе Христина Алчевська. Народилася я в Харкові року 1882-го. Тобто ми заходимо з вами в епоху перелому століть. Але це не просто перелам століть, шановне панство, це перелам доль, це перелам почуттів, це перелам світоглядових ідей. І це не просто перелам, це злам. І дуже важливо це усвідомити сьогодні, коли ми також живемо з вами на зламі не просто століть, а на зламі тисячоліть. Отже, народилася я у Харкові року 1882, 17 березня нового стилю, така собі весняна квіточка, по Сумській вулиці в домі номер 18. І перше, що пам'ятаю, от зверніть увагу, що ж вона вперше запам'ятала. От цікаво, які перші спогади вашого дитинства. А перше, що вона запам'ятала, вкраїнську няню.
ту няню, яка вибавила усіх дітей алчевських, а їх було немало, здається, шестеро, якщо я не помилилася, та ще й потім бавила дітей сестри Христі Алчевської, яка, на жаль, не мала ні родини, ні дітей. Ось так вона писала про себе. Батьки її відомі, знамениті, грандіозні. Важко навіть собі уявити, як з таким світоглядом вони могли існувати в ту пору, коли українське було абсолютно закрите. Отже, батько, каже Христина, на екрані ви цю думку можете відчитати зараз, батько походить із родини дрібного бакалійника, торговельника міста Суми на Харківщині. Освіту він мав двокласової приходської школи, але згодом багато читав, ось що означає самоосвіта, але згодом багато читав і захоплювався ідеями Герцена, тоді це було дуже популярно, заснував в місті Суми єдину там громадську книгозбірню. Потім Христя пішла шляхом батька і також на Луганщині заснувала свою першу громадську книгозбірню. Зверніть увагу на фото Олексія Алчевського, аби згадати цю видатну людину, і не тільки через те, що ми маємо знати про його життєвий шлях, а через те, що на тих теренах, де він колись активно працював і творив, зараз іде велика і страшна війна, коли наші герої-титани відвойовують кожен шмат української землі ціною своєї крові і свого життя. Тобто він став засновником української вугільної і металургійної галузі. Він став засновником першої промислово-фінансової групи. Він став творцем, увага, промислового Донбасу. Того Донбасу, де він з вільних селян намагався зробити вільних робітників, а не оцей люмпен, який з селянства творив большевизм. Це він заснував Алчевське і перетворив Маріуполь в промислове місто, де тепер є ось цей завод з ганебною назвою Ілліча, оце тавро колонізатора на тілі української землі. І все це, шановне панство, відбувалося на тлі повного і абсолютного знищення української культури і, звісно, що української мови як хребта української культури. Я маю на увазі два загальновідомі, один циркуляр, а інший наказ, бо насправді Валуєвський це був обіжник, а наказом це вже був Емський про заборону української мови. Словом, такий дуже стислий шлях батька Христини Алчевської, а саме його трудового подвигу від подвигу заснування чайної крамниці у Харкові до купця Харківської першої гільдії, до фінансово-промислового голдингу. Саме так, голдингу, а не х. Це у московитів усе розпочинається на х, погане і добре. І, звісно, що всі його ці колосальні статки, які він заробив своєю головою і своєю невсепущою працею, у нього рейдернули, як би ми сьогодні сказали, або забрала Московська імперія в найдикіші спосіб, тобто він абсолютно збанкрутував і, як кажуть деякі джерела, наклав на себе руки на Варшавському вокзалі у Петербурзі 7 травня 1901 року. З одного боку стверджують, що це було самогубство, а з іншого боку є і інші судження і аргументи, що Алчевського кинули під колеса поїзда. Дуже страшна асоціація потім виникає із загибелью його донечки Христини Алчевської, яка також пов'язана із залізницею. Ось така доля нашого видатного підприємця, фінансиста і дуже свідомої і світоглядово потужної людини з націоцентричними устремліннями, хоч йому доводилося їх ховати за московським язиком. Про це ми трошки глибше також з вами поговоримо. Але буквально нагадаю про маму Христину Данилівну Алчевську, яка народилася в 1841 році на нашій святій Чернігівщині в Борзні, а відійшла у Харкові в ці дуже страшні часи нашої історії, столітньої давнини 1920 року, коли у неї теж практично все забрали московити, що вона напрацьовувала весь тривалий шлях свого життя. Це український педагог, це організатор української народної освіти, це видатна благодійниця. Отже, вона була румунського походження, це маємо усвідомлювати, а коріння її діда взагалі сягає сербів. І, як каже її донечка, від них вона мала гарячий темперамент. І ось, що каже
донечка про свою славетну матір. Була я в сім'ї останньою пещеною дитиною, що від неї старанно усували тяжкі враження життя. Чи не робимо ми сьогодні також це з нашими дітьми, намагаючи їх обгородити від всілякої біди, ну хоч би на ранньому етапі, усяку боротьбу за існування, і яка росла як дичок, лише в крузі своїх химерних мрій. Правда, моя мати, народниця та шкільна ініціаторка, визнавала лише колективну громадську діяльність і завжди знаходилась в оточенні широких громадських кіл. Зате батько вказував на нещирість і негативні боки цивілізації великих міст та псевдокультурного громадянства. Це так батько казав про ту цивілізацію, яку він, увага, і сам творив, і сам став жертвою цієї цивілізації. Ну, ось такі закони долі і закони життя. Тому не випадково батько Христини казав своїй любій дружині Христині, що твоя праця ідеалістична і велика. Роби так завжди. А моя проза життєва, запам'ятайте, як цей видатний фінансист, підприємець ідентифікував свою працю. Моя праця – проза життєва, а те, що робиш ти, ідеалістичне і велике, тому що ти несеш знання, тому що ти навчаєш, тому що ти служиш голові людській, а я передусім служив тілові. Життя підтвердило істинні слів цього видатного чоловіка Олексія Алчевського. Маєтки він всі свої втратив. Син його взагалі, один із синів, помер з голоду. У застрашних матеріальних обставин жила його донечка Христина Алчевська. Дружина теж втратила все матеріальне, що надбав її чоловік, але зосталося прагнення бути вільним і нести ідею того, що ти українець. Хоча до Христини Алчевської матері Борис Грінченко мав претензії. Борис Грінченко – це чоловік жорсткий, безкомпромісний. Таких нам треба і треба. Якщо би таких було людей більше, ми би не мали цієї війни, бо ми занадто толеруємо і компромісимо. Так що сказав Борис Грінченко про цю Христину Данилівну Алчевську, видатного українського педагога? Ось ця цікава думка Велета Грінченка. Студію про нього ви теж можете подивитися, і не лише ген українців, а велич особистості. 30 років тому подружжя Олексія та Христини Алчевських, а наша студія – це ген, тому ми заходимо в глибину роду, можна було побачити як щирих та палких членів української громади в Харкові. 30 років уже поминуло, як зреклася вона свого рідного краю, і працює досить широко, щоб змоскалити наш народ. Зверніть увагу на це дієслово. Це початок 20 століття. Вона заводить московські школи на Вкраїні. Зверніть увагу, прийменник «на» тоді вживали як норма. Читає та розповсюджує московські книжки поміж українським народом. Це справді так сталося, тому що вийшов Емський указ, і в межах дії цього Емського указу українські школи припинили своє існування. Але Христина Алчевська знаходила спосіб, як доносити до світу і до українців ідею, що вони не московити. Позаяк рота українцям закрили і заліпили, говорити українською мовою воно не могли, освіти української мови не могло бути. Треба було знаходити інші способи, які би кричали «ми українці, ми інші». І Христина Алчевська, заблокована тодішніми суспільними обставинами, попри слушну критику Бориса Грінченка і попри розуміння цього всього з нашого боку, знайшла спосіб показувати українців. Тобто організовувати різні вечори, де українці обов'язково мали бути одягнені у національні строї. Ці вечори перетворювалися у демонстрацію наших традицій і різноманітних українських фольклорних пошанувань. За 57 років існування Алчевської школи Христини Алчевської в ній здобуло освіту понад 17 тисяч людей. Її школа, увага, перестала існувати, власне, тоді, коли прийшла оця орда, яка і зараз окупувала частину тих земель, де творив свою велику фінансово-економічну спадщину Алчевський. Школа її зникла під впливом навали большевиків в 1919 році. Відійшла вона 20-го року в жовтні. На її могилі написано, напевно, те, до чого би мав дослужитися кожен видатний українець, про свій титулька народу. Зверніть увагу на цей суфікс. Можна і казати без болгарського суфікса про свій титулька, а з допомогою нашої форми просвітниця. Про цей страшний рік смерти відходу своєї матері, а перед тим загинув один брат і інший, Христя Алчевська молодша донечка написала: року 20-го майже вся сім'я Алчевських вимерла
через скрутне матеріальне становище. Це була найбагатша родина, одна з найбагатших родин у Московській імперії. А імперію вони стали, власне, тому, що поневолили нас у першій половині 18 століття, коли ми програли Полтавську битву. Отже, через скрутне матеріальне становище лишилися тільки я, моя сестра і один брат. Входила вона у літературу зі збірочкою з дуже знаковою назвою «Туга за сонцем», коли у нас зараз такі спекотні дні по всій Україні, ми все одно сприймаємо сонце як те, що дає життя, не зважаючи ні на що. Тому сонце для неї не лише небесне світило, яке має фізичні характеристики. Сонце – це насправді життя. І цю один із основних творів цієї збірочки вона присвячує кому? Присвячує своїй матері. Ось він – зразок родинних взаємин і пошанування донечки матері. Тобі, що свій народ кохаєш, чий образ в серці я ношу, що і мене любить навчаєш, тобі, задума напишу, думки про щастя у свободі, про пал завзятий в боротьбі, про скарб захований в народі. Усе, голубонько, тобі. Ви уявляєте, яке злиття себе, свого серця зі своїм народом і не якимсь народом совєтським чи московським народом, а саме українським, про що свідчить сама мова цього вірша. Отже, попри всі ці суттєві українізаторські зусилля родини Алчевських, попри навіть те, що вони встановили у себе в помешканні приватному мармуровий бюст Тарасику Григоровичу Шевченку, перший, до речі, в Україні, не перший у світі, але перший в Україні в 1899 році, у родині вона чула яку мову? Московську мову. У цьому полягає наша найбільша трагедія. Коли ми хочемо, аби мова звучала в державі, подумай і скажи чесно, яка мова звучить на кухні, навіть сьогодні, коли в цю кухню влітають московські ракети. Ось що каже про це Христина донечка. Як я підростала, Саме тільки батько читав мені Шевченка. Мріяв він про те також, що власними силами поставити пам'ятника Шевченкові. Зверніть увагу, пам'ятника, а не пам'ятник. Гарна форма. Проте в родині у нас панувала російська мова. У нас дітей було шестеро, з них я наймолодша, дві доньки і чотири сини. Для мене мама утворила в дитинстві групу шкільну в нас на дому, сімейна школа. Зверніть увагу і порівняйте з школою Олени Пчілки, яка була винятково українською, вчили там різних мов. Вчили в ній російською мовою. Ось які парадокси. Виховання в ній було таке, що розвивало в мені фантазію художнього ухилу, естетику, а також знайомство з чужими мовами та всесвітньою літературою. Ну, українці це люблять, знайомитися з чужими мовами і з чужою літературою, минаючи свою. Тому дістають війни, на відміну від інших народів. Коли відбулося навернення, повне і абсолютне, незворотне, як нам тепер говорять про НАТО, незворотне навернення Христини Алчевської донечки до своєї мови і культури. Це був другий рік, я почала по гімназії розмовляти українською мовою в суспільстві. І було це під впливом прочитання творів. З двох слів я зв'язати не вміла. Вплинуло на мене знайомство з творами Ольги Кобилянської, що їх до нас в родину приніс хто, шановне панство? Небіжчик, адвокат Микола Міхновський. Так от, стосунки Христини Алчевської з Миколи Міхновською, Міхновським – це ще одна сторінка недосліджена. З ним разом навчав мене непомітно в балачках рідної мови поет Микола Кіндратович Вороний, розстріляний згодом, що часто в Харкові приходив 900-го року до нас в гості. Тоді ж був у нас Хоткевич. Знову ж таки, дивіться нашу студію про геніального Хоткевича. Твори Кобилянської були причиною мого зукраїнізування. Вслід за ними я вже все читала запоєм. Остаточно довершила моє захоплення українською мовою Оля Кобилянська своєю битвою з напрочуд гарними описами лісу у Карпатському лісі. Я думаю, що ці слова Христини Алчевської лягають на серце чи не одного українця, який, власне, тепер навертається до своєї мови і точно знаходить тих, які стали поштовхом для того, щоб врешті заговорити українською мовою і перестати бути тим, який заводить війну в Україні. Ось така історія із
наверненням Христини Алчевського, Алчевської до свого роду і племені. 1902 року вона закінчила Харківську першу дівочу гімназію, потім завдяки матеріальній підтримці свого брата Івана, а брат Іван був знаменитим, славетним оперним співаком і практично отримував родину, яка втратила все із трагічною загибелью батька. Вона навчилася на вчительських курсах у Сорбонні в Парижі. Там вона мала можливість зостатися, але зробила вибір такий, який робить велика людина, а не одна із тих атомів, які загубляться у нашому космосі. Як казала вона про себе, вона повернулася в Україну, аби працювати у школі своєї матері. І увага для того, щоб написати підручник з літератури, тому що література – це корона світогляду кожного народу і корона почуттів народу. Не буде вивчення української літератури як базового предмету, не буде національно-свідомої нації. І будемо ми весь час мати бойню з тими, які ідеологічно сильніші, ніж ми. Отже, що вона про це сказала? Чому вона вирішила цей підручник з літератури писати? Конечна мета в підручникові моєму – вплинути на дітську фантазію, зверніть увагу на цю форму, щоб зацікавити її історію діячами і життям України, а головне – дати короткий курс історії літератури виключно до вживання в класі, без потреби сидіти перед ним дома дітям. На жаль, вона не змогла зреалізувати своєю мрією, цю мрію, і ще сталася в її житті одна подія, яка остаточно утвердила в ній україноцентричний світогляд, це відкриття пам'ятника 1903 року Іванові і Котляревському, де вона знайомиться з видатними людьми, вибухова світлина, це просто вибухова світлина, ось це ядро української нації, це ядро української нації. Ось ці люди, які зображені тут, які були на відкритті першого пам'ятника українському поету, врятували Україну. Кажуть, що якби що цей поїзд, яким їхали оці видатні українці, влучила бомба чи кап, як тепер це кажуть, Україна перестала би існувати. Тобто, хоч яка у нас епоха, хоч як складно, у нас завжди зостається ось така малесенька шопта, який, як казав Василь Стус, яка витягує націю із болота пристосуванства, страху, толерації і власного морального нікчемства. Христя наголошує на таких постатях: Михайло Коцюбинський, Леся Українка, Василь Стефаник, Михайло Старецький. Шукайте їх на цій світлині і отримуйте задоволення від того, що ви належите до того самого роду племені, що ці люди. Року 1903-го, каже Христя, в серпні місяці в Полтаві сталося таке свято, яке ви щойно бачили на світлині, з нагоди відслонення, Боже, чудо, а не слово, відслонення пам'ятника Котляревському, свято для душі. Як я його вже тепер величаю, що слід від нього ніколи не щезне з моєї пам'яті. Ось що формує сильних особистостей. Так поставала ідеологічно-світоглядова основа цієї чарівної панночки. Вона дебютувала в листопаді 1906 року з поетичним зверненням «Яким і до кого?» та до того, що є основою нашого життя, а саме до дітей мого краю. Дебютувала в газеті «Хлібороб». Своїх дітей, як я вже сказала, на жаль, мати не судилося, як і родини. Не вникатиму в інтимні нюанси, я вважаю, що це не зовсім добре длубатися в чиємусь особистому житті. Мусять бути в житті людини ті речі, до яких не має права ніхто. Отже, не спи, сину, час не спати. Перед ранком ясним гарним ще темніють ночі шати. Лячно людям незугарним. Не спи, донечко кохана. Ночі темної не буде. Близько хвиля та бажана, як світ ясний матір збуде. Як воно перегукується із сьогоднішніми тривожними ночами, але незважаючи на це все, ми стоїмо, боремося і робимо свою велику справу розбудови нашої держави. Звісно, що почалася критика. Українці так люблять критикувати. Казав один мудрий чоловік, я критику залишаю критикам, а роблю просто своє. Критика просто знищувала Алчевську, але знайшовся один чоловік, який підтримав її, і неважко здогадатися, що тим чоловіком був він, який фактично очолював жіночий рух в Галичині. І так як він вболівав за жінок, я не знаю, чи ще якийсь чоловік в якомусь світові помагав жінкам, аби вони були самодостатніми і сильними. Я маю на увазі Івана Франка. І ось що говорив Іван Франко про цю чарівну панночку, яка увійшла в українську літературу. Авторка якось так природно, мимовільно рисує перед нами свою вдачу, трохи тужливу, трохи меланхолійну, та в основі більше веселу й артистичну. Її тягне до себе всяка краса і усе поетичне, кольористичні краєобрази, фантастичне слово, кольористі ефекти різних пір року, кольористі люди. Сама вона була така кольориста, тому так творила
і писала: з 907 по 917 рік оця прелюдія великої біди і прелюдія великих національно-визвольних змагань, які були залиті кров'ю українців, як нам сьогодні важливо вистояти, щоб ми не повторили цієї трагедії. Саме в цей період виходять її базові збірки, які ви можете бачити на екрані. Це «Туга за сонцем», це «Сонце з-за хмар», ну, ще одна «Сонцепоклонниця» разом із Коцюбинським, правда? Це «Пісня життя», «Велика життєлюбиця» і «Життєствердиця», це «Вишневий цвіт», це «Пісні серця і просторів», це «Моєму краю», це «Спомени», це «Мандрівець», це «Пробудження». І остання, 12-та збірка, яка вийшла в Польщі 1922 року і яка свідчила про те, з ким мала тісні взаємини Христя Алчевська, але про це згодом. Ось, 1917 рік, переворот у свідомості, шок від того, що відбувається у суспільстві, як реагує на це Христина Алчевська, ми можемо прочитати це із цитати. Коли перших полонених січових стрільців привезли до Харкова, я інстинктивно шукала, оце так, як ми зараз, чим би їм виявити своє співчуття? Не дурне слово «емпатія», я вас прошу, не вживайте того дурного слова. А чим висловити співчуття? І, звичайно, нічого іншого не придумала, як тільки бігати по евакопунктах та питати, де тут земляки? А земляки – це ми з вами галичани, так? І роздавати їм українську белетристику, тютюн та папір для листів. Оце так, як ми зараз також збираємо книжки, надсилаємо нашим воїнам. Природно, що Христина Алчевська сприйняла цей рік, 1917, як метафору, як відродження. І про цю метафору ви можете читати: свобода йде, на крилах в'ється, летить, теплом в обличчя віє нам, співає, сяє, шумить, та все ж весна, та все ж все весна. Але весна кривава, весна, яка перетворилася в умогилення значної частини українців. Проте в 1916 році вона пише дуже цікаву і класну річ, яка свідчить про її ідеологічне спрямування. А саме, інтереси національні, головне, тому мене цікавлять, що вони разом з визволенням нації приводять особу до її власного визволення. Чуєте? Без визволення нації нема визволення особистості. Це змушує мене впрягатися в суспільний український віз, щоб здвигнути його з місця. І впряглася, не усвідомлюючи, до речі, яку біду несе революція, яка сталася на Московії в 1917 році. І ось як вона про це каже. Пишучи листа з Криму 917 року з Харкова до Харкова. Не будучи ніколи фактично родовитою аристократкою, я все ж завжди носила в душі аристократизм. Боже, як це важливо, де зараз є аристократи духу, на нульовій позиції, це точно. Носила в душі аристократизм духу, те нічанство, яке примушує мене сильно відчувати нинішній, з дозволу сказати, демократизм бере в лапки, бо ця демократія програє, як бачимо, з тріском. З кожним днем оцій країнам-терористам, а простіше кажучи, безладдя і жахаючу вульгарність пролетарів, блискуче. Вона дала оцінку тому жахові, який сунув на Україну, а потім посунув і на цілий світ, і врешті це все вибухнуло потім Другої світової війни, і врешті вирощений тепер Путін. Це також наслідок ось цього всього жахаючого, жахаючої вульгарності пролетарів. 17-й рік приніс і що родинну трагедію. Раптово на сцені театру в Баку 1917 року помирає брат. Родина втрачає годувальника. Влада в Україні калейдоскопічно змінюється. Не встигають орієнтуватися, коли Центральна Рада, коли Скоропадський, коли знову директорія. Про Скоропадського вона пише дуже скептично. Це у вуха тим, які вважають його за світлом в темряві цього періоду. Її арештували. І ось на екрані ви можете, про це її брат Іван, який загинув, ну, помер раптово в Баку на сцені, видатний оперний співак. Отже, під час влади Скоропадського її арештовують, звинувачуючи в чому, як ви думаєте, в злісному інтернаціоналізмі та комуністичній пропаганді. Ну, це так, як Фаріон звинувачують в тому, що вона працює проти української держави. І звинувачують, знаєте, якою мовою? Московською мовою. Оце так, як мені ці держиморди теперішні щось сміють закидати. І ось що вони її питають, оці від Скоропадського мальчики. Признаєте ли ви українську культуру і вірите в її розвитие? Я
сміялася і хоч не знала, чи вийде воно мені на добре чи на зле, накреслила: вірю, визнаю, але хіба вашу подумала? Ви свободне, сказали їй. Слухайте, наскільки воно корелюється із сьогоднішніми обставинами. Все повторюється один до одного через незасвоєння наших уроків. І далі вона каже про Скоропадського таке. Скоропадський то вдавав із себе приятеля національно-народних стремлінь, то показував себе щирим централістом з росіян. Пам'ятаю, як в останній день свого панування розліпив він по Харкову відозви, в яких лепетав щось про єдину неділіму. Як закінчив Скоропадський, ми з вами всі прекрасно знаємо, тому ніяких ілюзій щодо нього не може бути. Але 1920 рік, помирає мати. Григорій, один із організаторів українського культурного життя в Москві, автор цілої низки, ще один брат, симфонічних творів і романсів на слова Тараса Шевченка, на слова своєї сестри Івана Франка. Григорій Алчевський помирає, панове, з голоду. Помирає син найбагатшої людини чи однієї з найбагатших свого часу. 21-го року Алчевська каже: в обстанові солдатських касарень, 51-х піхотних командних курсів працюю. Там доводилося українізовувати орловців, тульців та інших великоросів. І українізовувала навіть московитів, підхопила тиф, тяжко захворіла. Після смерти брата матері замовкає і врешті вибухає збіркою 1922 року, яка називається «Клемантіс» у польському місті Каліші, яка виходить з заходами інтернованих вояків Української народної армії, що свідчить про те, що Христина щільно з ними співпрацювала. Крім того, на цю пору пише свою знамениту поему, не друковану взагалі, звісно, такого в нас не друкують. Поема, яка називається «Кочубеївна», що вперше, шановне панство, опублікована щойно 1991 року. 4000 творів Христини Алчевської, так само, як і її спогади повні, не опубліковані досі. Я сподіваюся, що хтось працює над цією спадщиною, і нарешті вона дійде до нас у повноті. І ось совєтська влада в 1926 році, вона пише драматичну поему Луїза Мішель про комуніст, про, як вона ця дама, хто вона така була? Ну, словом, про комуністичну, про комуну, яка у Франції ще з 18 століття, ця чума саме від них пішла по цілому світові. Але більшовики не оцінили цього, так би мовити, пасажу чи пасу Алчевської. І вона не здобула прихильності від нової влади, незважаючи на те, що посили цієї поеми були явно большевицькі. Її не сприймають як доньку мільйонера. Вона ходить, слухає, що там писателі молоді з гарту і плугу говорять, почуває себе, як сама каже, старою совою на тлі тих молодих пташат, які насправді поглиблювали кризу в Україні тим, що служили ворогові. В 27-му році стається в її життя подія захоплення французьким письменником-комуністом Барбюсом. Ось він, цей Андрій Барбюс. Звісно, ми можемо категорично не сприймати його комуністичних поглядів, і це справді так. Це катастрофа, якщо такі голови, в такі голови потрапляють комуністичні ідеї. Кілька думок ми від Барбюса ми вам показувати вже не будемо, бо ми не маємо часу. Але саме цей чоловік вплинув на Христю Алчевську в тому сенсі, що вона більшою мірою зацікавилася суспільством. І вона наголосила на тому, що найважливіше, увага, що свобода, братерство, рівність – це порожні слова. Нарешті. Це людина, яка захоплювалася комунарами, так? Свобода, братерство, рівність – це порожні слова. І якщо не прийти самому в житті до розпуки, як прийшов на війні Барбюс, через брак на світі цих принципів, цих невловимих синіх птиць нашої фантазії. Панове, візьміть в голову ці слова. Свобода, рівність і братерство – це сині птиці нашої фантазії. Ніколи вони не будуть зреалізовані, а призведуть до терору, призведуть до повного і абсолютного викривлення світогляду. І, зокрема, Барбюс про це яскраво свідчить. І, нарешті, один із її останніх листів до влади, які ви можете відчитати. Нечувана річ трапилась мені з моїми творами і 25-літньою працею моєю на терені поезії. З рукопису мого, поданого до ДВУ, це Державне видавництво України, прийнято до друку лише 4-5 з моїх сучасних оповідань та одну поему з часів Паризької комуни. Про цю Мішель, як вона там називалася, це вже неважливо. Це прийняли, бо це комуністична ідеологія. Коли ви видав
видавництві поклали собі на меті ознайомити читачів зі мною, як і з фактом, що увійшов в історію літератури, а далі найважливіше, а мене не викреслити при всьому бажанні з історії ніяк, і про це свідчить наша студія, то неможливо ж викидати таку річ, вона присвячена Барбюсові, як легенда про великого пролетаря. Все це товариш Панас Любченко откинув одним розчерком пера. Тобто навіть Христина Алчевська, яка писала оцю поему з тематикою комуністичною, ніяк не вкладалася в прокрустове ложе тодішньої ідеології. І завершуємо ми з вами надзвичайно швидку студію про цю видатну людину, постать якої годі вмістити у півгодини, її життєствердним віршем, який сьогодні нам потрібний для того, щоб жити, перемагати і творити. Жити, все знати, все правдоньку чути, все сонцю всміхатись, боротись зі злом, все серцеві думам не дати заснути, все здирству й неволі не бити чолом. Мертві й бездушні, що з благом не в згоді, ви злі і нікчемні, ви всі хробаки. Ви смерті і темряві тільки в пригоді, ви гасите світло. Життя і думки жити, все з моря глибинного пити, гірке куштувати, пить щастя до дна, то серцем до сонця палкого стриміти, кайдани скидати, не відати сна. Ось така геніальна борець нашого ідеологічного фронту Христя Алчевська. Слава нації, смерть ворогам!